Бо це хвилює, бо це бентежить, бо це болить. Але треба завершувати, і я завершую з травницею. Я хочу оголосити воїнам української армії, всім, хто її підтримує, всім, хто стоїть за свободу, незалежність України. Подай Господи, мирне щасливе життя, здоров'я, спасіння. І сотвори їм многоє літа. Многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє, многоє, многоє літа, многоє, многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє за Україну. За її волю, за честь, за славу, за народ. Многоє, многоє літа, многоє, многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє літа, многоє. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Коли церква каже «Слава Україні», значить Україна буде жити в віках. Дякую. Шановні друзі, тисячі, а може й сотні тисяч українців полягло в боротьбі за історичну таку шлях за належну Україну. Пропоную вшанувати пам'ять тих, які боролись за нашу Україну, і січових стрільців, і Гайдамак, і січових стрільців в 17 столітті УВР, повстанську армію, і нинішніх атошників, які воюють і гинуть на сході України, хвилиною мовчання. Ми будемо брати я.